Доброго дня. Це відео про те, як в моїх вхідних дверях реалізовано контроль доступу за допомогою української системи безпеки AJAX. На сьогодні є багато запитів від замовників, які хочуть організувати контроль доступу, тобто керувати якимось електронним пристроєм для того, щоб відчинити чи зачинити двері. І насамперед на сьогодні є дуже багато рішень, які це дозволяють зробити, але ми поговоримо сьогодні про українську систему безпеки AJAX, яка є дуже популярною, якою користується дуже багато охоронних підприємств, на яких реалізована сигналізація на охоронні пульти, в якої є постійні оновлення і постійна підтримка. Тому я вирішив зробити на базі цієї системи для вхідних дверей такий прилад, який буде керуватися не якимось окремим застосунком, а виключно пультами чи застосунком самої системи AJAX. Трішки детальніше. Ми маємо замок, який встановлюється в двері. Це так званий замок-невидимка. Мається на увазі, що з зовнішнього боку дверей в нього нема ніяких признаків присутності. Він керується виключно електричним сигналом. По принципу, це замок, який працює від подачі не постійного струму, а струму імпульсного. Працює він таким чином. Якщо ми подаємо на нього 12 вольт однією полярністю, він зачиняється. Якщо ми подаємо 12 вольт іншою полярністю, він відчиняється. Імпульс там складає від 1 до 3 секунд, ну це вже налаштовується в додатку. Таким чином, одна сторона його, одна полярність його відчиняє, друга полярність його зачиняє. Для того, щоб керувати цим замком, я використовую два таких от реле. Це стандартні реле AJAX Relay від 7 до 24 вольт. І ось така плата, яку я замовив, її виготовлення для зручності, щоб це все швидко було монтувати і щоб це все працювало дуже добре. Плата працює таким чином, що вона за рахунок додаткових двох реле міняє полярність сигналу в залежності від того, на яке з цих реле AJAX ми подаємо сигнал. Два реле треба для того, щоб можна було одно з них повісити, наприклад, на кнопку «Поставити на охорону», інше повісити на кнопку «Зняти з охорони». Таким чином, якщо ми подаємо сигнал «Поставити на охорону», сигнал йде на цю плату, і в залежності від того, з якого реле він іде, на оці два проводи подається або така полярність, або така. Це, так би мовити, принцип його дії. Далі будемо підключати потрошку, подивимось, як воно все працює. Тут в нас є само реле і скотч, яким його можна кудись приліпити. Зразу зауважу, що це реле, воно не має свого живлення. Ну, в нього є живлення, яке тільки трішечки його підтримує, але якщо пропадає напруга у мережі, то це реле, воно не спрацює. Йому треба, щоб спрацювати, на нього повинно поступати
12 вольт. Так що слід зауважити, що якщо монтується така система, то десь там далі вже, ну, куди вона буде йти, потрібен такий безперебійник якийсь, який буде давати можливість після вимкнення напруги ще користуватися, бо якщо вона буде під'єднана там, наприклад, до мережі лише за допомогою там блока живлення, то якщо напруга пропадає у мережі, то ці реле вони просто не працюють. Так. Далі. Ця платка була так зроблена для зручності, бо раніше це підключалося іншим чином, за допомогою таких же реле, за допомогою дротів. Це було так би мовити, не дуже зручно. Для того я замовив ось таку зручну систему, в якій це все монтується дуже швидко. І якщо буде треба якась там, наприклад, заміна реле чи якась гарантійне обслуговування, цього не можна виключати, бо реле, якщо ви розумієте, це пристрій, який може якимось чином вийти з ладу, як, в принципі, будь-яка деталь якогось механізму. Так, далі. В мене тут все налаштовано, під іменно ця плата налаштована під отвори в платі AJAX. Так, зараз подивимось. Так. Ось таким чином ми її підключили. Далі в нас є виходи на замок, які ми теж під'єднаємо. Я зараз монтую на стенді тут, щоб показати все, а потім покажу, як воно все монтується вже безпосередньо у двері. Так, ми підключаємо замок. І далі нам треба підключити живлення, яке буде йти в нас на замочок. Яке буде всім тут керувати. Так, тут у нас так. І тут у нас так. Як ми можемо бачити, не знаю, ви можете бачити чи не можете. Я вже бачу, що загорілись діоди, тобто напруга в нас вже пішла. На реле напруга вже пішла. А далі ці реле треба під'єднати до системи безпеки. Так, зараз я спробую записати екран. Так, як це у нас? Так, запис екрану, щоб можна було показати цей процес на екрані, щоб це все було зрозуміло. Так, а ну-ка. Так, почалася запис, да? Так, що ми робимо? Ми заходимо в AJAX. Якщо хтось не розуміє, AJAX – це система безпеки, в неї є хаб, тобто комп'ютер, який керує пристроями. Ось, наприклад, пристрої. От у нас є хаб. Він в мене тут називається офіс, і до нього під'єднуються пристрої, пульти керування, геркони, пристрої, які керуються цим комп'ютером. І нам треба додати до цього ще два пристрої. Робиться це таким чином. На кожному пристрої є QR-код або позаду номер, який можна ввести руками. Ми використаємо QR-код.
Ось так, ім'я пишемо. Ну, я там точно не знаю, що це. Ну, хай це буде поставити. Ну, поставити на охорону. Або давайте інше. Не так, давайте. Зачинити. Так, додати пристрій. Для того, щоб додати пристрій, нам треба натиснути на самому пристрої кнопку механічну. Так, це не той. Все, ми натисли кнопочку, таким чином він підключився. Ну, це треба для того, щоб ніхто там десь з іншого місця не мог без підтвердження. Це є підтвердження того, що саме господар підключається на цей пристрій. Так, ми його додали. Додамо ще один пристрій. Візьмемо ще один QR-код. І дамо йому ім'я відчинити. Відчинити. Додати пристрій. І треба зробити підтвердження. Все, підтвердження зроблено. Далі. Що ми робимо далі? Далі ми заходимо у налаштування. Так, і додаємо, ставимо режим роботи. Імпульсний. Як я казав, на цей замок ми подаємо імпульс. Не постійно йде струм, бо є замки, в яких, які працюють так. Коли на них струм подається постійний, він зачинений. Якщо струм прибрати, він відчиняється. Ну, там, або навпаки. Для цього, для такого замка, таким замком можна керувати за допомогою одного реле. Да? А тут в нас подається імпульс. Тобто замок, він не... Він, на нього напруга ніяка не подається. Коли ми натискаємо кнопку, сюди йде імпульс 12 вольт. Там, ну, тривалістю. Ось тривалість. Ми ставимо одну секунду. Цього досить. Для цього замку цього досить. Так, далі нам треба додати сценарій. За зміни режиму охорони, за тривогою, за розкладом. Да? Пристрій спрацьовує так. Я на цьому новому оновленні ще не робив. Ну, давайте зараз. Так, пристрій так. Ну, давайте сюди. При встановленні під охорону. Ми... Так, це в нас... Давайте подивимось, що це в нас. Це в нас зачинити. Це в нас зачинити. Так, далі додамо сценарій, створюємо сценарій. Зачинити. Якщо зачинити, це нам треба поставити на охорону. Зачинити замок і поставити на охорону. Тобто ми даємо при встановленні під охорону, ми даємо імпульс, а при знятті з охорони не реагуємо. Так, редагувати на нічний режим – це сценарії, в яких можна ставити там чи не часткову охорону. Ну, це треба більш розібратися з налаштуваннями, але цим замком можна керувати або постійно ставити його на охорону і там активувати інші датчики, або там його використовувати окремо. Так, ми збережемо це. І все, і звідси ми можемо вийти. Так. Тепер ми візьмемо відчинити. Тут ми теж нам треба поставити імпульс. Імпульс тривалістю 1 секунду. А, так, нормально відкритий. Так, стан контакту нормально відкритий. Додамо сценарій. Це в нас відчинити.
При знятті з охорони, так, нам треба замок відчинити. Таким чином, при знятті з охорони ми подаємо імпульс і відчиняємо замок. А тут не реагувати, зберегти. Так. Оце самі прості налаштування цього замка. Так, тепер давайте подивимось. Я, можливо, щось зробив неправильно. Вибачте, зараз ми все переробимо, якщо буде треба. Так, подаємо імпульс на геркон зачинити. Все, замок зачинився. Подаємо імпульс на замок на реле відчинити. Замок відчиняється. Далі, що суттєво, ми це робимо за допомогою, ну, якщо у вас приєднані пульти, якщо ви користуєтесь не з телефонного застосунку, а якщо у вас є пульти, то ви за допомогою пульта синхронізовано можете все це зробити. Таким чином, якщо ми ставимо під охорону, замок зачиниться. Якщо ми знімемо з охорони, замок відчиниться. Ну, я думаю, тут зрозуміло, як це працює. Да? І таким чином ми можемо інтегрувати отакий замок в готову систему безпеки, при тому, що ви використовуєте систему безпеки AJAX, і можна не... так би мовити, не використовувати якісь інші застосунки, не використовувати якісь інші там прилади, а користуватися однією такою екосистемою, скажімо так, яка вже буде працювати в одному застосунку і в одній програмі. Далі. Давайте подивимось, як воно працює далі, бо це ми розібралися, як працює цей замок стосовно самої електроніки. Да? Далі я хочу показати, які переваги дає використання у вхідних дверях мого виробництва, які є переваги. Так, зараз давайте я це зараз замочок я... від'єднаю. Що стосовно монтажу. Ці реле, ця вся система, вона знаходиться у захищеній зоні дверей. Вона не виводиться, оця система, вона не йде десь там у квартиру по дроту. Вся перевірка, вона у захищеній зоні. Це дуже важливо, тому що якщо цю систему прибрати в квартиру, то на протязі цієї системи в неї можна отримати доступ і просто подати сигнал. І якщо ці реле будуть десь далеко, то всередині можна, там, наприклад, зі сторони завісів там зробити отвір, да, і якщо ми знаємо, де ці дроти йдуть, і просто подати сигнал на замок, який його відчинить. А коли ця система знаходиться тут, то звідти ніякий сигнал подати не можна, бо вся перевірка, вона теж тут. Далі, це все, я покажу швидко, щоб не затримувати, це все монтується в таку коробку. Ця коробка, вона там все буде, це все під'єднається, все буде зачинено. І ця коробка монтується в двері, в отвір в дверях. І далі вже працює так. І ще є в нас важливий момент, що ця система, іменно в дверях, які пропоную я, вона, зараз я покажу, для цього прийдеться приєднати тут додатково дріт. Отак ми зробимо зараз. Так.
Зараз я думаю, як це зробити правильно. Так, нам це треба поставити туди. Так не вийде, да? Ладно, я тоді покажу на механічній частині. Ну, уявимо собі, да, що це все приєднано. Я тільки що демонстрував, да, що цей замок, він працює. Ми його під'єднали до цієї системи безпеки. І він на ній працює. Я просто зараз, щоб було швидше, просто покажу, як він, яка є, ну, яка ще є в нього додаткова функція. А, замок. Замок є електромеханічним. Таким чином їм можна керувати як з телефонного пристрою за допомогою електроніки, так і механічно. В нього є з внутрішнього боку, в нього є ще механічна частина, яка його відчиняє і зачиняє. А, просто я тут буду дуже довго виводити дроти ці. Я покажу. Таким чином, коли ви зачиняєте двері на замок, тут мною змонтовано ще отаку систему. Вона механічна і, ну, це ви бачите, внутрішній лист дверей, це внутрішня сторона дверей. Таким чином, коли ви зачиняєте двері механічно і ставите на охорону, ну, мається на увазі, що замок закривається, то блокується робота нижнього замка. Для чого це може знадобитись? Наприклад, якщо на протязі дня всі знаходяться на роботі, ну, мається на увазі, що квартира знаходиться не під охороною людей, да, що нікого вдома нема, і ви хочете, щоб двері були постійно на повному потенціалі захисту, але щоб до квартири мав доступ хтось, ну, сторонній чи близький, але він не мог зайти у квартиру з, ну, без вашого дозволу. Це зроблено таким чином. Ви даєте, ну, людині, яка має отримати доступ, механічні ключі, за допомогою яких людина може відчинити механічні замки. Але вона може зробити це тільки тоді, коли ви за допомогою застосунку, ну, через інтернет, бо це все працює через інтернет, з будь-якої точки там міста, чи страни, чи світу, ви можете відчинити цей замок. І тільки тоді людина, яка має механічні замки, зможе зайти. Поки це буде все стояти на охороні, ніхто, маючи механічні замки, сюди зайти не зможе. Ще слід зауважити, що двері, які я виробляю, в них є система. Я зараз, да, продемонструю її на такому прикладі. Бачите, у замка, який зачиняє двері, в нього є тяга. Ну, бачите, то є. Ми зачиняємо замок, а тяга, яка зачиняє верхні, нижні вугли, вона керує ще однією тягою. І зовні вона теж керує тягою. Таким чином я покажу отак. Коли ми, бачите, коли ми зачиняємо, це рухається. І з зовнішнього боку також рухається пластина, яка перекриває доступ з наружнього боку для того, щоб туди можна було завести ключ. Таким чином, коли двері знаходяться, ну, коли двері в нас закриті, з зовнішнього боку ми не можемо сюди жоден ключ вставити, ні інструмент завести для вскриття, ні ключ поставити, поки не буде відчинено цей замок. А цей замок буде відчинено тільки тоді, коли ви знімете з охорони електронну частину. Ну, за допомогою застосунку, ну, або механічно з внутрішнього боку, це не важливо. Але для того, щоб відкрити нижній замок, треба спочатку відкрити верхній.
Так само можна зачинити в цьому положенні механічно, ну тоді не буде працювати нижній замок. Ось така система. Якщо це буде там вам цікаво, можете дзвонити для консультації. Можливо, це було цікаво. Якщо ви хочете замовити якісні вхідні двері, будь ласка, дзвоніть, зробимо все в кращому вигляді. Дякую, до побачення.